Я обираю здоровые и экологичные стосунки. Стосунки, что приносять радость і захоплення. Стосунки, що натхняють і додають упевненості. Стосунки, що допомагають мені розвиватися. Я будую свої стосунки з людьми з позиції рівності, взаємоповаги до свободи вибору. У кожній сфері життя мої стосунки виправляються, стають більш гармонічними, більш комфортними, більш приємними. Кожна зустріча, кожна розмова ці листування дають мені новий опит, нові веди, емоційний ресурс, натхнення. Про стосунки з людьми я спостерігаю закони світобудови і свій внутрішній сусвіт. І праз гэта стаю больш мудрай і гарманічнай асобай. Я обираю комфортные и экологичные стосунки с людьми, со светом, с собой.